Авто для перемоги. Національна поліція та Офіс головного прокурора України у день другої річниці від початку повномасштабної війни отримали 500 автомобілів. Ключі правоохоронцям вручила особисто президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Просто зараз наш матеріал із місця подій. 50 білих позашляховиків. Всі вони вже завтра допомагатимуть українським силовикам виконувати завдання неподалік від лінії зіткнення. Ключі вручаються міністру внутрішніх справ України. І ключі вручаються Генеральному прокурору України. Ключі від автомобілів передає президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн. Вона завітала до Києва в день другої річниці початку повномасштабного вторгнення, щоб підтримати український народ. Ми сподіваємося, що ці автомобілі підтримують вашу надзвичайно важливу роботу. Я знаю, ви багато робите задля безпеки на деокупованих територіях України. І я дуже хочу, щоб ці машини наблизили вас до перемоги. Також хочу подякувати за хоробрість усьому українському народу, і чоловікам, і жінкам. Протягом 2 років війни ми весь час відчуваємо підтримку Європейського Союзу, Європарламенту та Європейської комісії. Ці авто будуть направлені до регіонів, де тривають бойові дії, а ворог продовжує скоювати злочини. 30 машин для підрозділів Нацполіції, ще 20 для фахівців Офісу Генпрокурора. Головні правоохоронці України наголошують, для цих автівок вже є чимало роботи поблизу лінії фронту. Ми займаємося доставкою гуманітарних вантажів, ми займаємося доставкою медикаментів, реагування на злочини, повідомлення про злочини. На жаль, кожного дня ми втрачаємо як людей, так і автомобілів. І ми вдячні нашим партнерам, нашим друзям за ту підтримку, яку ви нам надаєте. Ми вважаємо, що це наш спільний обов'язок – фіксувати та карати за всі злочини, які вчиняють російські сили на окупованих територіях. Кожного дня Генеральна прокуратура разом з Національною поліцією і Службою безпеки України працюють над тим, щоб розслідувати злочини та карати винних у їхньому скоєнні. Валерія Глущенко, Володимир Дєдов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».